День буде вдалим, якщо почати його з приємного. Це пробуждає краще любого будильника. У суботу смачні крастіння. Гарячі бутерброди з курицею і орегано. Суп з білими грибами у особливому горщику. Плавна кришечка. Я її зроблю з слоєного теста з сиром. Неймовірне поєднання, яке вам сподобається. Печень з овочами і фруктами. Теплий салат зі сливами. І цікаве печиво на десерт. Похоже на казінакі. Рецепти щастя. У суботу об 11:00 на К1.